Будемо говорити з вами про таку важливу тему, як кібербезпека. Все ж таки, як вберегти наші з вами інформаційні якісь моменти, все ж таки, як вберегти себе від того, щоб не стати заручниками у наших злочинців, у шахраїв, які хочуть скористатися вашою інформацією. І зараз ми будемо представляти нашого ранкового гостя Віктора Жора, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Що ви завітали до нас сьогодні у студію. І враховуючи те, що досить нещодавно, десь місяць назад, ми почули, як полетів Фейсбук, як взагалі полетів Інстаграм, і всі почали битися в паніці, боже, чого так сталося, а що з цим робити? І в той момент навіть з'явилася інформація, що якось наші дані могли кудись злити на якийсь там сайт і потім вже використовувати. От з вашої точки зору, вже ж таке з професійної, коли ми скачуємо якісь додатки, чи ми можемо застерегти себе від того, що в випадку, якщо вони полетіли, наша інформація залишиться з нами? Ну, безумовно, коли ми використовуємо програмне забезпечення стороннє, тим більше безкоштовне, потрібно розуміти, що ми в будь-якому разі передаємо якісь дані. Ці дані вже не належать нам, бо ми всі погоджуємося з ліцензійними умовами використання цього програмного забезпечення, передаємо свої дані, і вони там десь зберігаються в хмарі. Ми зачасту не знаємо, де ці дані зберігаються. Якщо у вас є чутливі дані, які ви не хочете ділитись, просто не передавайте їх. Не передавайте їх в інтернет, не передавайте їх в ці додатки. Або якщо ви справді передали, от люди часто переживають через те, що, наприклад, зламали їх аккаунт, вони втратили фотографії свої і так далі. Якщо є такі чутливі дані, краще робити резервну копію, тримати їх окремо, щоб в разі відсутності доступу до цих даних, якщо додаток їх кудись десь видалив або передав, щоб ви завжди могли з резервної копії відновити чутливі для вас дані. А ось такий момент, коли ти скачуєш додаток, там обов'язково питання є, що я ознайомлений з правилами все ж таки використання. І дуже часто ми просто тиснемо цю галочку, а потім розуміємо, що впустили якийсь момент. Тобто завжди краще перечитувати? Зазвичай обсяг тексту в цих умовах дуже великий. От, мало хто читає ці тексти, і по великому рахунку, якщо ви вже прийняли рішення встановлювати цей додаток, то в будь-якому разі, навіть якщо ви прочитаєте, ви все одно погодитесь з умовами. Інша справа – розуміти, до яких даних на вашому пристрої, наприклад, на смартфоні, матиме доступ цей додаток. Перед тим, як встановлювати, важливо перевірити, по-перше, хто є розробником цього додатку, і які дозволи він отримає. Ну, приміром, якщо якийсь калькулятор запрошує доступ до вашої адресної книжки в телефоні, ну, треба подумати. Тут вже запитання. Да, тут насправді запитання, чи справді потрібен цей доступ, і чи безпосередньо прямі декларовані функції виконує цей додаток, чи не робить він чогось іншого, що не є задекларованим. Пане Віктор, а скажіть, будь ласка, от як бути в такому випадку, якщо тобі от життєво необхідний додаток, який ти скачуєш, так? А якщо ти не погоджуєшся з ліцензійними умовами використання і те, що ти передаєш свої дані там цьому додатку, то він не буде працювати. Це якось можна обійти, чи вже краще шукати аналог? Ну, я б завжди радив шукати аналоги, бо по-перше, кількість додатків з однаковим функціоналом, вона є достатньою, і зазвичай от такі речі трапляються з додатками, які безкоштовними. Якщо є щось безкоштовне, то товар безпосередньо ви. І ваші дані, ваша ідентичність може бути товаром. А справді товар, який виконує функції, який спрямований на це, він зазвичай коштує грошей. Тобто додатки не вартують багато. Можна завжди знайти там від 5 до 10 доларів за додаток, який вам справді потрібен, і перевіривши, що він справді виконує ці функції і не запитує багато зайвих дозволів, можете бути переконані, що з вашими даними все гаразд і нічого, ніякого витоку не буде. А от від яких, наприклад, додатків ви б могли б сказати нам, що краще взагалі відмовитися? Чи якийсь такий, знаєте, перелік небезпечний? Те, що зараз якось там про них розповідають, скачає, а ви б сказали, краще цього не робити? Є такий відомий додаток GetContact. О, так.
Так, перевірити, як ви записані там в, в інших телефонних книжках, ну, це очевидно. Програмне забезпечення, яке має всі ознаки Шпигунського, він просто отримує дані з вашої телефонної книжки і агрегує це, і потім, я так розумію, розробники цього додатку просто ці дані продають. Як добре, що я його не скачала просто в якийсь момент. Я скачав, але потім видалив, але все одно. Я так розумію, що нічого це не убереже. Якщо людина поставить перед собою мету або дізнатися дані, або підслухати, ну, це зроблять. Чи якось можна убезпечитись? Ну, можна убезпечитись, очевидно. По-перше, якщо ви скачуєте додатки, потрібно їх скачувати з офіційних маркетів. По-друге, навіть в офіційних маркетах певних виробників мобільних платформ можуть бути нюанси. Тобто варто перевіряти, які дозволи запитує цей додаток, хто є його розробником, де його реєстраційна адреса і так далі. Якщо це солідна компанія, вона не може собі дозволити ставити під сумнів свою репутацію. Потім, звичайне правило – це все ставити під сумнів. Тобто, якщо вам прилітає десь якийсь месенджер від вашого друга, знайомого, якесь посилання, потрібно подивитися, що це за посилання, куди воно веде. Тобто, перейти на нього, чи як? Перевірити, чи слід переходить, чи довіряєте, по-перше, ви цьому відправнику. Чи друга не зламали? Тобто, чи не зламали його? Що це за посилання? Куди воно веде? Якщо у вас на вашому смартфоні встановлений, приміром, антивірус, і це якесь шкідливе посилання, якийсь шкідливий файл, то в переважній більшості випадків він буде заблокований. Якщо антивірусу немає, то бажано утриматись від переходу за незнайомими посиланнями для того, щоб не скачати якусь програму, яка буде в прихованому режимі виконувати невідомі вам дії, зокрема, кудись зливати чутливі дані з вашого смартфона. Пане Вікторе, є один такий досить поширений стереотип у нашому суспільстві, що от кого не запитаю, знаєте, про всесвітній якби заговор, що нас усі слухають. Я допускаю цю можливість, коли там оператори мобільного зв'язку, ну, це така робота. Але чи може бути дійсно так, що нас усі прослуховують? Там мобільні телефони, звичайні. Ну, власне кажучи, може бути ситуація, коли ви скачали якесь шпигунське програмне забезпечення, яке перехоплює ваші комунікації в месенджерах, яке отримує доступ до файлів на вашому смартфоні, яке перехоплює голосовий трафік. Це можливо. Знов-таки, правила кібергігієни в 99% випадків дозволяють запобігти такому. Є ознаки, в принципі, за якими можна в деяких випадках здогадатися, що щось відбувається. Це, приміром, незвичайний характер поведінки телефону, якщо він швидко розряджається і так далі. Нагрівається. Дозвольте уточнити, а от є ще такий міф, що якщо ми, наприклад, комусь телефонуємо і чуємо, що там щось клацає, це може говорити про те, що нас прослуховують, чи ні? Чи це міф? Ну, залежить від того, куди, яким чином ви телефонуєте. Чи ви здійснюєте набір через звичайну мережу GSM, або ви здійснюєте набір абонента через месенджери. В месенджерах може тріщати будь-що завгодно. Ну, то зв'язок таки, так. Це може бути якість інтернет-з'єднання, через які ви здійснюєте голосовий виклик. Але, знов-таки, месенджери так само є різні. Є месенджери з більш високим рівнем захищеності і довіри відповідно до цих месенджерів, є з меншим рівнем довіри. А ми можемо казати про те, що от зазвичай, якщо якісь важливі перемовини, так, чомусь телефонують одне одному саме через месенджери. Це може бути там 100% захист розмови, приватності? Чи все одно при бажанні його впіймають? Знову таки, якщо у вас є якась чутлива інформація, якою ви хочете з кимось поділитися, краще її не озвучувати через телефон, краще її передати особисто. В усіх випадках. Звичайно, більшість сучасних месенджерів, вони мають засоби шифрування, вони відповідним чином, цей трафік голосовий, вони кодують, тобто його дуже важко розшифрувати. Втім, різні спецслужби в багатьох країнах світу
для великої кількості меседжів мають, як то кажуть, засоби розшифрування. Але якщо ви законослухняна людина, ну так, то і переживати, от, нема, то і переживати нема за що. Тобто месенджери – це дуже зручний спосіб, по-перше, обміну повідомлення, по-друге, здійснення голосових викликів за звичайними тарифами, за якими тарифікується інтернет. А ось такий ще момент чули про те, що, наприклад, якщо вже скачали якийсь додаток, то це ми говоримо не про тільки безпеку, там, наприклад, те, що нас можуть прослухати, да, якесь там наше повідомлення отримати, а ще не бажано тримати якісь паролі в замітках в телефоні, не бажано тримати фотографії, які ви не хотіли, щоб якось десь з'явилися. Чи це дійсно так працює? Що зробити? Ну, всі ж ми люди, все одно ми щось натовуємо, якось зберігаємо. Як в цьому випадку бути? Ну, знов таки. Ви можете зберігати фотографії в телефоні, але робиться резервна копія. Ці фотографії потрапляють десь в якусь хмару, якій ви можете довіряти або не довіряти, приміром, залежно від того провайдера послуг, яким ви користуєтесь. Дуже особисті фотографії раджу не тримати в своєму смартфоні. Те саме стосується і паролів, оскільки вже згадані на початку нашої розмови програми можуть отримувати доступ до відповідних розділів пам'яті смартфону і, якщо це шпигунське ПЗ, просто вкрасти ваші паролі, використовувати їх в подальшому. Для надійного зберігання паролів раджу використовувати менеджери паролів. Менеджери паролів, які шифрують ці паролі і централізовано зберігають таким чином, щоб тільки ви в потрібний для вас момент мали змогу отримати доступ до цих паролів. Це мати на увазі, коли ось саме додаток, ти якийсь відкриваєш, автоматично вже сприймає так, тебе тільки, так? Це спеціальні додатки, які надійним чином, захищеним зберігають ці паролі, оскільки акаунтів в нас дуже багато, і потрібно використовувати складні паролі, бажано різні паролі, не один пароль для всіх електронних пошт і для всіх соцмереж. Тобто міняти паролі, звичайна людина навряд чи впорається з такою важкою задачею, тому всі ці паролі, їх можуть бути десятки, краще тримати от в таких от спеціальних захищених менеджерах паролів. Клас. Ми зрозуміли. Дуже дякуємо, що ви розпочали ранок у нашій компанії. І тепер ми будемо точно вже знати, що треба знати правила кібербезпеки. Треба знати ось гігієну всю, правильно? Абсолютно вірно. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня. Thank you.